сумління совісті, що там йдуть бої, а ми собі граємо. Так має бути. Якщо того не буде, ті пацани не будуть мати тила. Їх зливають, їх продають. На них заробляють бабки, на крові, на костях. Вони мають чути ті вібрації, вони мають чути, що є люди, які в них вірять і в яких вони можуть вірити. Тому що якщо збоку офіцер, сука, який сидить в ямі і кричить, киньте банку тушонки і роздає звідти накази, то є повна херня. Повна. Вони мають знати, що є такий молодняк, який не дасть попуску тим козлам, які нас нагинають вже стільки років. Шмати, сука! Рвати шмати, люди, рвати шмати! Конфлети навіть прислала розпачку, котлети дав, пищав і обіцяла, що серце своє ще нікому не дала. О! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як до них та вигрібай, що шо? Руїв як ніхто! Не получай! Твої листи, є ти мені не дівчина, вся твоя любов, твоя чиста культура, хоч викинься світна, я не буду страждати, всі твої листи, ти, просто шмата, самий без мене, всі твої ти, просто шмата. Все сказала, ні в кого я не влюблюся. Писала цитати, що ти феміністок і втікла в Єгипет. Гітаристок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як турний, то вигрібай. Друге! На получай всі твої листи. Твоє макулатура. Ти мені не дівчина, вся твоя любов, твоя чиста натура, хоч викинься світна, я не буду страждати, всі твої листи, ти, прохож, проба, всі твої листи, ти, просто шмата.